А зараз кримінальний огляд. 35-річна жителька Борисполя повідомила, що зламали вхідні двері її оселі та викрали гроші. Крадія встановлено, ним виявився наш земляк 32 років. А 38-річний мешканець міста залишився без мобільного телефону. Співробітники міліції виявили крадія 23-річного бориспільця. На вулиці Київський шлях до Бориспільця Дмитра підійшов чоловік та попросив стільникового, аби зателефонувати. Але телефон не повернув, а разом з ним зник. Крадія встановлено – це 24-річний житель Бориспіля. Бориспільчанка Тетяна, 45 років, скаржиться на свого чоловіка, який заподіяв їй тілесні ушкодження. Не в силі більше терпіти побої, жінка звернулася за захистом до міліції. Мешканець міста 21 року потрапив до лікарні з переломом щелепи та забоєм обличчя. Міліціонери встановили, що травми потерпілому заподіяв житель Борисполя, що на рік старший за потерпілого. Неподалік Іванкова, на місці, де зводять автозаправку, було виявлено 4 міни калібром 82 мм часів Другої світової війни. А у Борисполі на земельній ділянці місцевого чоловіка виявлено мінометну міну калібру 50 мм.